Ш, твердий знак, і м'який знак, Е, Ю, Я. А, Б, В, Г, Д, Е, Ю, Ж, З, І, твердий, К, Л, М, Н, О, П, П, С, Т, У, Ф, А, Ц, Ч, Ш, Щ, твердий знак, і м'який знак, Е, Ю, Я. А, Б, В, Г, Д, Е, Ю, Ж, З, І, твердий, К, Л, М, Н, О, П, С, Т, У, Ф, А, Ц, Ч, Ш, Щ, твердий знак, і м'який знак, Е, Ю, Я. А, Б, В, Г, Д, Е, Ю, Ж, З, І, твердий, К, Л, М, Н, О, П, С, Т, У, Ф, А, Ц, Ч, Ш, Щ, твердий знак, і м'який знак, Е, Ю, Я. А, Б, В, Г, Д, Е, Ю, Ж, З, І, твердий, К, Л, М, Н, О, П, С, Т, У, Ф, А, Ц, Ч, Ш, Щ, твердий знак, і м'який знак, Е, Ю, Я. А, Б, В, Г, Д, Е, Ю, Ж, З, І, твердий, К, Л, М, Н, О, П, С, Т, У, Ф, А, Ц, Ч, Ш, Щ, твердий знак, і м'який знак, Е, Ю, Я.